Гаазький міжнародний арбітражний суд офіційно оприлюднить своє рішення у справі компанії «ЮКОС» проти Росії. Втім, результат вже відомий. Росія програла. Її визнали винною у порушенні енергетичної хартії через фактичну експропріацію компанії «ЮКОС», які Кремль тепер має заплатити 50 мільярдів доларів. Росія ще має 10 днів на оскарження рішення арбітражу, та юристи вже говорять про позитив. Адвокат викраденої Росією українки-пілота Надії Савченко Марк Фейгін написав у Твіттері. Власне, про що свідчить рішення суду в Гаазі щодо ЮКОСа? Судитися з Кремлем у міжнародних інстанціях зовсім не марне заняття.